На днях ми відзначили День бібліотекаря з цієї нагоди. Ми завітали у Центральну районну бібліотеку, аби дізнатися, як працює книгозбірня у час пандемії і що змінилося за цей рік. Увага на екран. Цьогоріч ми, бібліотечна спільнота, як і все людство планети, відчули, що світ може різко змінитись і запрацювати абсолютно по-новому. І такі традиційні атрибути, як книга, школа, бібліотека, набули нового змісту і абсолютно нових форм. Ми зрозуміли, що працювати з відкритими дверима ми не зможемо і почали переносити свою роботу, спрямовувати всі свої зусилля на роботу в онлайн-сервісах. Карантин також вніс свої корективи в життя бібліотек. Працювала в карантині Брідська бібліотека. З читачами у онлайні, книги в інтернеті. Користувачі наші завзяті все без книг страждали. Дверну ручку в книгозбірню мало не зламали. На бібліотечній онлайн-хвилі, блозі бібліотеки, зустрічались працівниці з ними в інтернеті. Перетерли всі видання, дезінфікували. Повдягалися у маски, рукавиці взяли. Завітали читачі. Радості без меж. Будемо жити, працювати в карантині теж. Світ, звичайно, зараз потребує інноваційності, якихось змін. Ми це відчули, бібліотекарі. Звичайно, не всі, тому що в багатьох немає технічного оснащення. Але багато наших бібліотек таки користуються вже комп'ютерами, і бібліотекарі осилили роботу з ними. Тож це дало можливість показати свою роботу в мережі Facebook чи на наших бібліотечних блогах. Зокрема, хочу відмітити роботу Центральної районної бібліотеки, роботу бібліотеки для дітей нашої районної, які працювали в різноманітних проєктах, мандруємо з книгою, проводили онлайн-презентації книг, онлайн-хвилинки цікавих повідомлень, онлайн-перегляди книг, онлайн-мандрівки, онлайн-фото-вернісажі. Тобто наш читач-користувач міг знайомитися з новинками літератури таким от способом через наші соціальні мережі. Хочу відмітити також роботу бібліотеки Ясенівської сільської ради, де голова приклала великих зусиль, щоб переоснастити наші бібліотеки, матеріально допомогла, створили бібліотекарі нові гарні свої простори, оснастилися технічно і теж їм вдалося змогу працювати сучасно. У рамках відзначення Всеукраїнського дня бібліотек у Бродівській районній бібліотеці був день відкритих дверей. Була екскурсія бібліотекою, літературна вікторина. Бібліотекарі підготували онлайн нон-стоп читання поезії Володимира Шовкошитного із його книги «Запали свічу». У рамках акції «Твори добро, подаруй бібліотеці книгу» було представлено бібліофреш подарованих книг. Цьогорічними дарувальниками були Надія Чернишова, Вікторія Рєпіна, Надія Шушкевич, Іван Довгаль, Світлана Антонишин, Юрій Пастух, Іван Квасецький, Павло Курій. А сім'я Лози з Бродів подарували понад 300 примірників сучасних книг із власної бібліотеки. Щедрим дарувальником був також і поет-прозаїк Володимир Шовкошитний, який саме у день нашого професійного свята презентував нову збірку Світлани Антонишин «Первосвіт». Він нам подарував чимало книг, які нещодавно вийшли у київському видавництві «Пріоритет», яке він очолює. Тож читачі будуть задоволені. Наша Українська бібліотечна асоціація цьогоріч нам виробила таку нову модель роботи бібліотек, яка би об'єднувала такі 4 простори. Простір навчання, простір натхнення, простір зустрічей і подій. Наші бібліотекарі намагалися створити такі простори, але ж, звичайно, далеко не всі, тому що не кожна бібліотека, як ми знаємо, має можливість, має місце навіть просто створити. Але є багато бібліотек, які мають такі простори, де вони збирають і чи дітей, чи аудиторію більш дорослу. Зокрема, ще працював проєкт «Дія цифрова освіта», де навчали цифрової грамотності наші бібліотекарі своїх жителів.
Зараз, оскільки є така затребуваність на інноваційність, ми на часі створення об'єднаних територіальних громад, я вважаю, що бібліотекарі мають великий шанс бути потрібними в громаді, тому що саме вони мають докласти всіх зусиль, щоб розвивати громаду, щоб громада рухалася вперед. Шановні бродівчани, запрошуємо до нашої книгозбірні. Тут цікаво і затишно. Пізнавайте світ книги і захоплюйтесь ним. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек я хочу привітати всю нашу бібліотечну спільноту. Я хочу побажати їм нових ідей і їх здійснення, нових сміливих планів і їх теж завершення. Я хочу, щоб наші бібліотекарі йшли в ногу з часом і постійного руху нам усім вперед. Звичайно ж, здоров'я, добробуту в родинах, ну, і всього самого найкращого.